пройти курс тренінгів за програмою 15 стоїть в чергу вже не тільки родини, а й навчальні заклади. Бо курс дійсно дієвий. В цьому вже не раз переконалися і тренери програми, і самі учасники. Всі як один твердять – світогляд, стосунки, взаєморозуміння, спілкування – все в родинах, що пройшли весь цикл занять, змінюється суттєво. Одна з основних засад програми 15, що заняття проходять у 4 гендерно-вікових групах – окремо для дівчат, хлопців, татусів та мам. Це допомагає досягнути більшої відвертості, побачити спільно у проблемних аспектах та поділитися особливостями. Уже четверту групу ми працюємо із колегою своєю, працюю з групою мам. І кожен раз це дуже класний наш досвід, класне наше спілкування і ріст і як тренерів, і як людей, і як смілян взагалі. Ця група мам унікальна мені в тому плані, що вони надзвичайно ніжні своїми дітьми і своїми чоловіками. Оце мама, можна сказати, група мам, де процвітає кохання. Зараз ми на фінальне заключне заняття, і ми буквально щойно робили таку велику вправу подорож, де ми малювали своє дитинство, малювали свою юність, сьогодення і мріяли про майбутнє. І наші мами сказали, що для них програма 15 – це програма змін, яка зробила їх якісно зовсім іншими, якісно кращими для своїх дітей, для своїх сімей. Тут теж унікальність цієї програми в тому, що жінки вперше, мабуть, розуміють цінність себе як людини. Ольга Рак, як тренер програми, запевняє, користь від навчання за програмою 15 для родин колосальна. І сама твердить, як мама вдосконалюється разом із усіма учасниками. Для мене програма 15 – це надзвичайно цінність велика, тому що і мене, як маму, вона теж робить набагато кращою і якіснішою. А цінність цієї програми 15, вона є кілька таких напрямків, вона профілактична програма, вона розвивальна, вона підтримує громаду, але саме головне, що вона є сімейно орієнтованою. Ви не уявляєте собі, як нам приємно спостерігати за сім'ями, коли приходять на перші заняття програми 15, і як діти дистанціонуються і трошечки соромляться, це ж підлітки, трошки соромляться своїх батьків, і як у них покращуються взаємостосунки з батьками, і всього-навсього завдяки тому, що вони обговорюють важливі один для одного теми. І наприкінці програми 15 ви самі подивитеся, як ці діти туляться, як вони обнімають своїх батьків, як вони не соромляться йти сам з ними навіть за руку чи просити допомоги. До речі, тільки що одна мама сказала, що для неї вперше вона просила допомоги саме завдяки участі в програмі 15. Це вже у Смілі відбувається четвертий цикл навчання за програмою 15. Проходив він на базі школи номер 11. Хоча це не означає, що учасниками стають учні лише цього навчального закладу. Пройти тренінг можуть всі бажаючі підлітки та їх родини. Особливо мені приємно зустрічати програму 15 в Смілянській загальноосвітній школі номер 11. Це моя рідна школа, де я навчалась і працюю зараз відтепер. Програма 15 у нас реалізується вже другий раз. І це дуже нас радує. Дякуючи нашому директору Підмогильній Вікторії Миколаївні, ми знову зустріли програму 15 у нас тут. Зараз час непростий, пандемія, проте ми дотримуємося всіх санітарних вимог і всіх карантинних вимог для того, щоб зберегти здоров'я наших учасників і щоб ніхто не постраждав в цей момент. Назва програми 15 символічна, адже це вік підлітків, що беруть участь. Та й занять із учасниками проводиться саме 15. Цей четвертий цикл був дуже динамічним. Щоб встигнути до карантинів завершити курс, тренінги відбувалися по 2-3 рази на тиждень. Було непросто, та всі учасники з захватом бігли на ці заняття, бо результат трансформацію самоусвідомлені і взаємостосунках дуже відчутний. Батьків, які сюди прийшли, для яких це справжня подія кожного вечора, які отримують і новий досвід, і нові знання. І надалі я би рекомендувала і іншим школам приймати участь у програмі 15. Ми продовжуємо займатися за тією програмою, яка нам рекомендована, і ми піднімаємо не лише тему профілактики ВІЛ-інфекції, а ще й тему ефективного спілкування, запобігання насильству не лише в учнівському середовищі, а й у соціумі. Це теми для дітей цікаві тим, що вони вчать вміти протистояти якимось соціальним негараздам,
вони піднімають почуття впевненості, гідності особистої, вчать моральним цінностям, налаштовують дітей на відповідальне ставлення до свого життя. Наразі у учасників четвертого циклу програми «15 у Смілі» вже випускний. Вони будуть святкувати та смакувати величезним тортом. Та головне, що вони отримали найцінніші подарунки – це знання. Як діяти у конкретних проблемних ситуаціях. Також це усвідомлення себе, позбавлення від комплексів та установок, та оздоровлення мікроклімату у родинах, де виховуються підлітки.